Вітаю, дітлахи! Ви думаєте, у діточок життя легке та без проблем? А от і ні! Дивіться, з чим доводиться зіткатися! Які пристрасті! І в дитинстві буває нерозділене кохання! Далі про щасливі миті життя! Які щирі почуття! Любо дорого дивитись! А зараз супер номер від одного малюка! Він, мабуть, і сам не зрозумів, чим так братика вразив. Наостанок про найулюбленіші забавки дітей. Тваринки завжди готові грати з діточками. Саме про тварин наша наступна рубрика «Чотири лапи». Всім па-па! Вітаю всіх! Дійсно, з тваринками в хаті сумувати не доводиться. А якщо вони почувають себе повноправними членами родини, то буває і таке. Здається, йде сварка за місце на улюбленому дивані. Далі вас буде намагатися вразити один співак. Дуже натхненно співає, чи не так? Наступний талант подивує вас своїми танцювальними здібностями. Аплодисменти всім талановитим! Та навіть якщо особливих талантів у вашої тваринки немає, з нею завжди можна пограти в улюблену гру. Кіт-бо! Кіт-бо! Оригінально придумали, згодні? На цьому я з вами прощаюся. Попереду рубрика «Фізкульт, привіт! На все добре!» Фізкульт, привіт! Любителі спортивних розваг готові розважати вас далі! Спочатку йдемо спостерігати за тими, хто любить важке до рук брати. Здається, хлопчина не розрахував свої сили, або ж мало каші з'їв зранку. Далі про любителів пострибати. Хотів усіх вразити, а вийшло, як вийшло. Та для тих, хто спостерігає, теж все може закінчитися не дуже добре. Дивитися на тих, хто
хто вже досяг майстерності, чого я вам усім бажаю. На цьому у мене все. А на вас чекає рубрика «Родинні веселощі». Бувайте! Доброго всім дня! У вашій родині люблять розігрувати один одного? Якщо ні, то можете починати робити це першим. Ось вам кілька варіантів. В холодильнику холодно, довго не просидиш, тож такий варіант може бути для вас не дуже комфортним. Але ви можете спробувати отаке. Після такого жарту будити вас зранку мало хто захоче. Наступний розіграш можна буде вчинити зі своїми однокласниками, якщо зможете. Тут треба бути обережними, бо бійки не уникнути, якщо вас піймають на гарячому. А ще пам'ятайте, що і вас можуть спостерігати чиїсь жарти. Навіть на вулиці. На цьому наша програма підійшла до кінця. Бажаю всім веселих розваг та завжди бути у доброму гуморі. До нових зустрічей!